От розкажіть, будь ласка, чому УАЛ, чому ви дозволили все-таки своїй дитині сюди вступити? Це абсолютно правильний рік, який надає безліч можливостей. Правда, вона дуже класна, класна програма. Це можливість змінити вектор свого розвитку. Як академія вплинула на вашу дитину? Чи бачите ви якісь позитивні зміни? Ставить собі мету, ставить ціль і знає, як її досягти. Вона стала напівпевненішою. Вона стала більш свідомою, більш дорослою і більш досвідченою. Ви так багато часу приділяєте, як ваше конкретне життя змінилося? Багато читаю книжок, які читає мій син, і це дуже розвиває. Моє життя, мабуть, стало більш сучасним. Чи радили б ви іншим батькам випускати своїх дітей в академію? Я б рекомендувала. То треба надавати змогу дітям розвиватися і розвиватися разом з ними.